І ми сьогодні жодного слова не придумали. Все, що говориться сьогодні зі сцени, це думки або фрагменти інтерв'ю, які належать Петру Леонідовичу. Так сталося, що талановитий музикант, композитор і просто чудова людина не доспівав свою пісню, полишив рано цей світ. Але залишилися продовжувачі його улюбленої справи. Дружина Віоріка, син Петро, дочки Софія і Діана. Залишилось його творення, музика. Мамина коса виконує володар гран-прі 10-го міжнародного фестивалю естрадного мистецтва «Мистецькі барви» вокальний квартет «Автограф» в складі Олександра Марчука, Діани Свіст, Юлії Деркач та Юрія Матвійчука. Художній керівник Наталія Гончарук. Stay.